вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини і далі коротко про головні події дня. Розпочався перший тур чемпіонату України з футболу серед дівочих команд до 16 років у першій лізі сезону 2018 року. Сьогодні останній день подачі документів для тих вступників, які планують навчатися за бюджетні кошти у вищих навчальних закладах. Українські велосипедисти подолали 8 тисяч кілометрів Сполученими Штатами Америки та Канадою і зібрали 10 тисяч доларів на допомогу пораненим ветеранам АТО. Тернополянин Євген Овчарик взяв участь у виставці робіт із порцеляни у Вінниці. Сьогодні близько 18 години поблизу Тернопільського аеропорту трапилось ДТП. За словами речниці патрульної поліції Оксани Смільської, в аварію потрапив 70-річний водій «Фольксвагена». Він загинув на місці. За попередніми даними, водій не впорався з кермуванням і вилетів у кюет. На місці працювала слідчо-оперативна група, яка мала встановити деталі ДТП. На цих кадрах, знятих нашою знімальною групою, у 18 годині 40 хвилин ви бачите місце аварії. Родичі загиблого заборонили показувати розбитий автомобіль. Також деталі автопригоди вони не коментують і не називають прізвища. «4-0» – з таким рахунком завершився футбольний матч збірних Хмельницької та Одеської областей. О 16:00 у Тернополі на стадіоні Технічного університету розпочався перший тур чемпіонату України з футболу серед дівочих команд до 16 років у першій лізі сезону 2018 року. Наша знімальна група щойно повернулася з матчу. Дивіться матеріал. Двічі у першому та два рази у другому таймі пропускали у власні ворота футболістки збірної команди Хмельницької області від суперниць з Одещини. Наставник команди з Хмельниччини каже, його підопічним забракло зіграності. Команда наша старалась, дівчата наскільки були готові, настільки виклались. Команда суперників більше сил проявила цього бажання, щоб перемогти. Я рахую, що перемога в них заслужена, але ми будемо старатися, це у нас перша гра, ще ігри попереду, так що ми будемо старатися перемогти в наступних іграх. Наставник одеських футболісток очікувала на такий результат своїх підопічних. Сьогодні весь день налаштовувалися на гру. В результаті молодці дівчата старались. Прийшли до перемоги. Сподіваємося, що так само будемо продовжувати. Під час жеребкування 13 команд було розділено на 4 групи, які зіграють по одному матчу між собою. Кращі команди з груп вийдуть до півфіналу та продовжать боротьбу за отримання 2 перепусток до вищої ліги. Всі інші команди розіграють підсумкові місця у чемпіонаті. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини. Наша землячка Анастасія Бачинська готується до молодіжних юнацьких олімпійських ігор, які відбудуться у жовтні в Аргентині у Буенос-Айресі. Зазначу, 5 серпня у Глазго, Шотландія, завершився чемпіонат Європи зі спортивної гімнастики серед дорослих і юніорів. У загальному заліку Анастасія зайняла 9 місце, а в опорному стрибку юна спортсменка виборола 4 місце, повідомив директор Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Андрій Рибак. Причетність підприємства «Укрзалізниці» до забруднення Тернопільського ставу не виявили. Сьогодні повідомив телефоном начальник Держекоінспекції в області Едуард Ференц, який зараз у відрядженні. Зазначу, 25 липня через забруднення нафтопродуктами на Тернопільському ставі загинули 424 риби. Збитки, завдані ставу, становлять понад 500 тисяч гривень. Про це повідомив начальник управління Держекоінспекції Едуард Ференц. Того ж дня представники Держекоінспекції та міського управління житлово-комунального господарства обстежили Тернопільський став. Забруднювачем водойми, за словами Едуарда Ференца, вважали Рівненсько-Тернопільське територіальне управління філії будівельно-монтажних робіт «Укрзалізниці». А ці кадри зняті 16 липня. Тоді директор Тернопільської водоспортивної бази Олексій Нижегородов повідомив кореспондентам новин про плями на Тернопільському ставі. Того ж дня начальник екоінспекції Едуард Ференц зазначив, що його фахівці взяли проби води зі ставу на аналіз і видали припис комунальному підприємству «Об'єднання парків» локалізувати і прибрати пляму. О 18 годині завершили приймати оригінали документів на бюджетну форму навчання. Саме зарахування відбудеться завтра до 12 години. Сьогодні наша знімальна група побувала у 3 вишах Тернополя. Детальніше у сюжеті. Сьогодні останній день подачі документів у виші. Володимир Чижора подає документи на факультет фінансів.
Володимир Жижора приїхав поступати в Тернопільський національний економічний університет із села Михайлів Калиновецького району. Подає документи на державну форму навчання за спеціальністю банківська справа. Його середній бал 9,3. Я роздумував. Я набагато подав спеціальності, але все-таки вирішив подати на фінанси. За 10 хвилин скоро відбулося. Все в електронному виді подали, все. В останній день прийому документів на державну форму навчання у Тернопільський національний економічний університет принесли документи 10 абітурієнтів. Загалом в університеті є 206 державних місць на 28 спеціальностей. Подано 191 документ на державні місця. Донесли оригінали. Це вже такі останні, як кажемо, люди, які мають залізні нерви, насправді, але з другого боку вони десь сумнівалися або думали, бо поступили в різні вищі навчальні заклади вищої освіти і зараз доносили вже безпосередньо оригінали. Це Тернопільський національний педагогічний університет, у якому є 349 державних місць на 31 спеціальність. Під час вступної кампанії в електронних кабінетах у цей навчальний заклад подали заяви 452 абітурієнти. Активності як такої сьогодні не дуже не було завдяки злагодженій роботі приймальної комісії технічних секретарів, які ви сьогодні бачили. Подача документів переважно такий наплив був більший великий, не масовий наплив, а більший наплив був о 11-12 годині дня. Ілона Маслюх приїхала з міста Збараж, подає документи у останній день на філологічний факультет з спеціальністю українська мова та література. Її прохідний бал 180,6. Я спочатку подала на англійську, але ще вагалась, бо пропадає бюджетне місце. І вирішила подати на бюджет поки що. Сьогодні у Тернопільський державний медичний університет звернулися 8 абітурієнтів. Загалом цьогоріч у вузі 293 державних місця на 6 спеціальностей. На резервні державні місця претендують пільгові категорії осіб, які з 7 по 15 серпня мають донести документи. Повідомив відповідальний секретар приймальної комісії Тернопільського державного медичного університету Григорій Загирчук. По правилах прийому ці місця мають право переведення так зване пільгових категорій, тобто до 18 серпня, якщо діти-учасники АТО, діти-інваліди або перша-друга категорія інвалідності, а також діти-батьки шахтарів, яких мають стаж підземних робіт не менше 15 років, от саме ці категорії, якщо в них конкурсний бал менше прохідного на спеціальність в межах 10, вони будуть переведені з контракту на бюджет, але єдина умова ще крім того всього, це якщо вони не були рекомендовані на державне замовлення будь-який інший навчальний заклад. Марина Майстренко приїхала з Кривого Рогу. Потяги «Укрзалізниці» мають не дуже гарний розклад з мого міста Кривого Рога, тому було прийнято рішення, що тільки вільні місця були на сьогоднішнє число. Богдан Буденчук, Богдана Сарабун, Оксана Галіяш, Юрій Багрій. Новини. Зазначу, вступники мали можливість подати документи у виші з 12 липня. Якщо вступник не подав оригінал документів сьогодні до 18 години, то статус його електронної заяви змінився на виключено зі списку рекомендованих. Такі вступники втратили право на зарахування цього року на навчання за державним та регіональним замовленням. Тернопільські поліцейські викрили осіб, що викрадали пальне з фур. Це двоє мешканців обласного центру, раніше судимих за крадіжки та наркозлочини, повідомив слідчий обласного управління карного розшуку Нацполіції Іван Мелих. За його словами, вони витягували з баків по 500-600 літрів диспалива. Правоохоронці зафіксували 5 крадіжок пального на території Бучацького району, 4 з них в райцентрі. Один випадок зафіксували у селі Заривинці. Під час обшуку затриманих поліцейські знайшли амфетамін, зброю, набої та обладнання, за допомогою якого чинилися крадіжки. Також 300 літрів пального та автомобіль. Мали спеціальне обладнання для відкачки дизельного палива, тобто воно приблизно викачувало за хвилину 60 літрів. Тобто вони за 5-6 хвилин викачували там до 300-400-500 літрів дизельного палива. Дані особи використовували свій власний автотранспорт. На литовській реєстрації мали автомобілі, також попередньо мали на українській.
працювали дані особи переважно в таку пору доби, що водії, коли водії відпочивали, 4-та година зранку під'їжджали до фури через бокове вікно дверок автомобіля, висували шланг і викачували пальне. Після чого вони відразу ж їхали та продавали дизельне пальне. Покупців на нього було достатньо, так як вони продавали за цінами нижче ринкової. За словами Івана Мелиха, діяли вони і в інших районах області. 8 тисяч кілометрів проїхали українські велосипедисти Сполученими Штатами Америки та Канадою. Відвідали місто Буффало в штаті Нью-Йорк, де зустрілись з українською діаспорою, повідомив учасник велопробігу «Чумацький шлях» тернополянин Сергій Коновал. Загалом участь у велопробігу беруть по одному велосипедисту з Тернополя, Херсона і 6 осіб з Києва. Із Торонто велосипедисти вирушили до міста Ніагара-Фолз. Ми зараз їдемо до Ніагарського водоспаду і приїжджали через такий невеличкий місток і побачили таку велику-велику річку. Ми бачимо, що це є штучна річка. Ми нарешті добрались до Ніагарського водоспаду, найпотужніший водоспад в Північній Америці. Ви можете побачити, наскільки він великий. Тут водоспад складається з двох частин. З цієї сторони це є американська частина, і він трошки є чуть-чуть менший. Ось, а тут ззаді мене, це з канадської сторони, він набагато більший, десь в разів три. Ось, і, але в загальному ця вся структура, вона просто неймовірна. В Ніагара Фолз велосипедисти завітали до Української церкви Святої Марії. Це є невеличке містечко, і саме в цьому містечку знаходиться Українська церква Святої Марії. І вона унікальна тим, що вона є дерев'яна абсолютно. І вона знаходиться в найвищій точці цього місця. Ми успішно перетнули кордон і тепер заїжджаємо в штат Нью-Йорк. Це супер. Нам, боюсь злазити, але кордон проходимо завжди швидко. Бачать, що велосипедисти сприймають позитивно. В українському домі, що знаходиться у місті Буффало, учасники велопробігу зустрілись з українською діаспорою і розповіли про війну на Сході. Богдан Боденчук, новини. Зазначу, стартували велосипедисти 22 травня у Лос-Анджелесі. Спортсмени збираються проїхати 10 тисяч кілометрів Сполученими Штатами Америки і Канадою. Подорожуючи, збирають кошти на допомогу пораненим ветеранам АТО. Вже зібрали 10 тисяч доларів. Завершити велопробіг українці планують у Вашингтоні 24 серпня, в День Незалежності України. Сьогодні служба автомобільних доріг області підписала контракт з тернопільською фірмою «Тернопільбудцентр», яка ремонтуватиме ділянку дороги у Бережанах. Вона належить до автошляху міжнародного значення М-12, старий Тернопіль-Кропивницький Знам'янка. За словами начальника служби автомобільних доріг області Богдана Юлика, ремонт автошляху протяжністю 3 кілометри, 650 метрів поділили на декілька частин. Розпочнуть ремонтні роботи з ділянки протяжністю 1 кілометр 200 метрів, де найбільші вибоїни. Загальна вартість ремонту – майже 40 мільйонів гривень. Станом на сьогодні проведена процедура закупівлі на 1,2 кілометри протяжності автомобільної дороги. Це практично самий центр, найгірша ділянка автомобільної дороги. Чого починаємо з нею? Бо там є можливість зробити об'їзд для того, щоб повністю закрити проїжджу частину, так як будуть мінятися всі наявні комунікації, які там є. Станом на сьогодні місто дало співфінансування близько 5 мільйонів гривень. Решту всі кошти будуть виділятися за рахунок митного експерименту та за рахунок державного бюджету України. Загальна вартість буде десь приблизно до 40 мільйонів, щоб завершити повністю ремонт дороги, яка проходить через місто Бережани. Наша тернопільська структура – товариство з обмеженою відповідальністю «Технобуцентр». Сьогодні вже підписаний договір, завтра подаємо декларацію про початок будівельних робіт. Вона продається зараз в Києві, у зв'язку, що це третій ступінь складності. Тільки отримаємо дозвіл на початок будівельних робіт, фірма зразу приступає до виконання робіт.
Зазначу, що 31 січня цього року жителі Бережан блокували дорогу на в'їзді та виїзді з міста. Тоді люди вимагали відремонтувати дорожнє покриття. 6 червня в ефірі новин ми показували, в якому стані дорога, і розповідали, що на той час уже підготували проектно-кошторисну документацію ремонту. Дорогу в Бережанах, що входить до державного значення М12-3 Тернопіль-Кропивницький-Знам'янка, не ремонтували понад 30 років. Ми продовжимо стежити за цією темою. Тернополянин Євген Овчарик взяв участь у виставці робіт із порцеляни у Вінниці. Там свої твори представили майстри, які намагаються зберегти це ремесло. Адже в Україні працювали 17 заводів з виготовлення порцеляни. Нині ж не працює жоден. Більше у сюжеті. Художник з Тернополя Євген Овчарик працює з порцеляною з 82-го року. Освіту майстра ужиткового мистецтва здобував у Львові. Нині використовує комбіновану техніку. Кольоровий пігмент поєднує з розписом. Майстер каже, порцеляний матеріал непередбачуваний. В процесі створення орнамент виробу може змінюватися кілька разів. Фарфор – це є матеріал, який не терпить половинчастих рішень. До нього потрібно братися серйозно і з повною відповідальністю. І тоді, коли ти ставиш виріб на вогонь, можливо, і тобі вогонь щось подарує. І бувають такі речі, що виходить, я сам того не очікував. Картинка має ширину і висоту, але мене це не цікавить. Я хочу прорвати простір, добитися глибини. І в цьому є і ця загадковість. В експозиції презентовані роботи династії художників, зокрема Олени Скицюк та Олени Кулик, доньки та онуки української художниці Марфи Тимченко. Вони продовжують традиції петриківського розпису. Куратор виставки Валерій Завершинський говорить, всі роботи ексклюзивні. Ці всі віші єдинічні. Ці всі експонати в одному екземплярі. Це не серійні речі і не тиражні. Токові, ні тиражні. Теми виробів різняться. В роботах молодих майстринь присутні елементи комп'ютерної графіки. Наталя Колодій, Ольга Ціпсанова, Ігор Самчук. Новини. Виставка «Порцеляновий ренесанс України» діятиме у Вінниці до 2 вересня. Потім експозицію перевезуть до Івано-Франківська. На сьогодні це всі новини. Більше розповість моя колега Ірина Трилюк завтра вранці.